Від чого біжу? Від того, що я боюсь сісти на коляску. Добігти до перемоги, попри все. Нескорений та незалежний. 7.15 на СТВ «Час новин». Жертвами неякісної шаурми в Києві стали вже 83 людей, серед них 12 – діти. Саме стільки випадків захворювання на гостру кишкову інфекцію через отруєння шаурмою зафіксували Держпродспоживслужбі. Нині спеціалісти проводять перевірки кіосків, де готували фастфуд. В результаті з'ясували, що жоден об'єкт господарювання, з діяльністю якого пов'язують масове отруєння, не мав потрібних документів. На даний момент ці мафи зачинені. І до подій на Донбасі. Окупанти гатили по околицях Новомихайлівки та Мар'їнки. Напередодні неспокійно було у Водяному, де внаслідок обстрілу двоє наших армійців поранено. Тим часом прикордонники та фіскальна служба України посилюють контроль на пунктах пропуску на лінії розмежування. Щоденно її перетинають 8 тисяч людей, тож тепер почали роботу ще й пересувні пункти контролю. У складі таких підрозділів кінологи, фахівці із вибухотехніки та розвідники використовують і безпілотники. Супроводження автомобільної техніки, яка намагається втекти від переслідування або намагається об'їхати наші мобільні групи і блокпости. Прокуратура більше не вважає вбивство журналіста Павла Шеремета терактом, як повідомляє «Українська правда», з посиланням на пояснення, отримані від Генпрокуратури, слідство не виявило в злочині відповідних ознак. Нагадаю, журналіст Павло Шеремет загинув 20 липня 2016 року в центрі Києва в результаті підриву автомобіля керівника інтернет-видання «Української правди» Олени Притули, в якому він перебував. Керівники силових органів заявляли, що розслідування цього злочину є для них справою честі, проте за 2 роки підозрюваних так і не знайшли. На хабарі погоріли чергові чиновники. Цього разу в Переяславо-Хмельницькому під час отримання хабара затримано першого заступника міського голови міста і начальника загального відділу виконавчого комітету міської ради. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив генпрокурор Юрій Луценко. За його словами, чиновники хотіли передати право оренди 4,5 гектарів землі за 30 тисяч доларів. Росія розпочинає нову пропагандистську кампанію. Мета проекту, який назвали «Південний вітер», – змусити Україну змиритися з окупацією Криму. Про це повідомляють у групі «Інформаційний спротив». Зазначають, Москва збирається організувати на окупованому півострові майданчик для публічного діалогу. До участі залучать спеціально відібрану масовку з числа етнічних українців, що проживають у Росії. Говоритимуть про те, що потрібно відродити добросусідські відносини між Україною і Росією. Росія ж різними способами намагається втрутитися у майбутні вибори до американського конгресу. Про це заявив директор національної розвідки США Ден Коутс. Він наголосив, що Росія використовує широкий набір інструментів впливу, зокрема соціальні мережі, ботів і найманих акторів. Директор розвідки повідомив, Москва намагалася зламати систему та викрасти інформацію про кандидатів на виборах та урядових посадовців. Коутс запевнив, у Вашингтоні усвідомлюють масштаби загрози, мета якої – підірвати демократичні цінності. 10 років в американському посольстві в Москві працювала російська шпигунка. Про це повідомило видання «Гардіан». Громадянка Росії була найнята на роботу секретною службою Держдепартаменту. Вона мала доступ до внутрішнього листування та електронної пошти співробітників амбасади. Підозри щодо неї виникли під час планової перевірки позаминулого року, коли з'ясувалося, що жінка регулярно контактує з співробітниками ФСБ. Відтоді за нею почали ретельно стежити, аби з'ясувати масштаб заподіяної нею шкоди. Скоротили розвідницю торік улітку, коли під час шпигунського скандалу між США та Росією Москва вимагала зменшення кількості працівників американського посольства. У спеку під 40 градусів британці пропонують готуватися до Різдва. У Лондоні відкрили магазин новорічних подарунків та іграшок. Щоб придбати ялинку чи презент, не обов'язково чекати грудня. Святкова атрибутика у продажі цілий рік. З моменту відкриття магазину тут черги покупців. Продавці кажуть, що влітку на шопінг приходить чимало людей, оскільки купувати заздалегідь фінансово вигідно. Думаю, людям цей задум подобається. Вони приходять, стоять у чергах. У нас завжди величезний вибір іграшок та прикрас. Цілий рік. А покупці часто хочуть Різдва посеред літа, тож наш бізнес рентабельний.